Ревнять! Струнку! Товарищ генерал, Чепетинський зведений загін розгорнутий. Особовий склад зведеного загону до дії за призначенням готовий. Начальник зведеного загону... Вивчаєте і розташування самих лісових масивів кварталу. Я прошу також начальників частини не звернути. Хорошо. Відпрацювати спільні спільні. Я думаю, що всі начальники підрозділів знають своїх начальників району, спільно співпрацюють, все повинні бути постійно, щоденно. Треба! Бачили, як працюють сьогодні працівники державної лісової охорони, але є такі, які силами державної лісової охорони ліквідувати неможливо. Враховуючи попередній досвід попередніх років, ми прийняли спільні рішення. Начальник територіального управління МНС України Хмельницької області генерал-майор Манільчук. Прокоментуйте, будь ласка, що сьогодні відбувалося, які навчання? Значить, ну ви знаєте, що з настанням весняного літнього періоду є серйозна загроза виникнення лісових пожеж і пожеж в екосистемах. З цією метою ми щорічно проводимо комплексні спільні навчання з лісовим агентством, значить, України. Тісна співпраця дає, значить, корисливі результати, і ви знаєте, що у нас на території області не виникало серйозних масштабних пожеж з цих питань. Постійні тренування як по всіх лісгоспах, так і спільні навчання ми проводимо щорічно якраз в квітні-травні місяці. Сьогодні
до цих навчань залучались як працівники Міністерства надзвичайної ситуації, так і працівники лісового господарства. Якщо ви бачили, на навчаннях залучалися спочатку сили і засоби лісового господарства, тобто люди, які виявили, працівники лісового господарства, приймали всі сили і засоби по ліквідації самостійно і одночасно викликали, значить, на підмогу це підрозділ Міністерства надзвичайної ситуації. В цілому було задіяно від МНС 98 чоловік особового складу, 14 одиниць пожежної та спеціальної техніки. А взагалі, як ви можете проаналізувати роботу Шепетівської команди МНС? Значить, хочу відмітити, загально, що якраз на базі Шепетівського підрозділу, це СДПЧ-6 по охороні міста Шепетівка, створено Шепетівський зведений загін, до якого входять підрозділи Славутського району, Теофіпольського, Ізяславського, Білогірського, місто Нетішин, тобто всі сили якраз на базі формуються цього зведеного загону по ліквідації великих і складних пожеж. Хочу відмітити, що силами цього загону вже багато погашено серйозних складних пожеж, і всі ви пам'ятаєте випадок 2005 року, де була пожежа на базі «Арсенал» в селі Цвітоха, де дійсно завдяки слаженості особового складу якраз було ліквідовано в мінімальних розмірах пожежу і з матеріальними збитками. Дякую. Начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Віталій Митрофанович Лісовий. Я хочу сказати, що основним завданням державної лісової охорони це є недопущення лісових пожеж. І 98% виникнення лісових пожеж це людський фактор. Це люди, які відпочивають в лісі, ходять по гриби, по іншим питанням, і які поводяться необережно з вогнем, і від цього виникають лісові пожежі. Державна лісова охорона готова сьогодні, повністю готова до збереження наших лісових масивів. Ведеться цілодобове чергування на вишка, спостережних, телевізійних спостережних веж, наземне патрулювання. Але якщо виникають невеличкі пожежі, вони ліквідують їх, ліквідують своїми силами. Але враховуючи те, що велика антропогенна нагрузка сьогодні на лісові масиви, особливо в Славутському районі, Шепетівському районі, біля атомної електростанції, нам важко сьогодні слідкувати за цим. Тому у нас є домовленість із управлінням надзвичайної ситуації в Хмельницькій області, що ми спільними діями при виникненні любої пожежі приймаємо спільні дії для її тушіння. І сьогодні ми провели спільні навчання. Я хотів би щиро подякувати, перш за все, Анатолію Володимировичу Хмельничуку, начальнику управління, за гарну організацію цього навчання. У цих навчаннях прийняло участь працівники державної лісової охорони і пожежних дружин більше 30 чоловік, 9 одиниць також нашої техніки. Це пожежні машини з Ізяславського, Славутського, Шепетівського району, ранцеві оприскувати і інше. Хочу сказати, що навчання пройшло дуже на високому організаційному рівні. І спільні наші дії, як говориться, що навчені важко, то в бою буде легше, показали, що ми можемо оперативно ліквідовувати любі лісові пожежі, які виникають, завдяки нашим сумісним злагодженим діям з управлінням МЧС. Чи можливе звернення до громадян? Як поводити себе в лісі, щоб не виникало таких ситуацій? Значить, ми постійно, якщо ви останнім часом по радіо, по телебаченню, навіть є бігуща строчка, коли пожежонебезпечний період, самий високий клас пожежонебезпечного періоду, ми звертаємося до громадян в всіх районних газетах, обласній газеті, і моє є звернення, і управління МНС до громадян з роз'ясненою агітаційною роботою, проводимо агітаційну роз'ясненну роботу, що потушити ліс надзвичайно важче, ніж його підпалити. Ліс вирощувати треба 100 років, а спалити його можна за 5 хвилин. І хочу сказати, що завдяки цим нашим діям, спільним діям сьогодні, нам вдалося за останні роки не допустити значної пожежі в наших лісах Хмельницької області. Я думаю, що ви бачите, які виникають пожежі сьогодні в інших областях і в інших країнах світу сьогодні, які масштабні, де гинуть люди, великі тисячі гектарів лісу. Нам, як говориться, вдалося все-таки це запобігти. Я надіюся, що і в цьому році ми зробимо все можливе, щоб в нашій області не було виникнення загалом пожеж, а якщо будуть, то щоб вони були незначні. Дякую. Своєчасно запідомо.